Добрий вечір. 21-го в столиці. Ви дивитесь випуск СТН на телеканалі «Київ», в студії Олег Сакіпкало. Зараз будемо відбивати підсумок дня і говорити про таке. Вибухи на військовому складі біля Калинівки припинились. Люди повертаються до своїх домівок. Без жертв не минулося. На згарищі в Інституті харчових технологій в ліфті виявили обвуглене тіло. Комунальники звітують про повну готовність до опалювального сезону, натомість столична влада розпочала позапланові інспекції, що виявили. Отже, сьогодні станом на 16-ту годину всі евакуйовані після пожежі на військовому арсеналі у Калинівці повернулись до своїх домівок, окрім хворих, яких вивезли з районної лікарні. Про це повідомила прес-служба Вінницької обладміністрації. Одночасно з поверненням жителів розпочалось відновлення енергогазопостачання та зв'язку. Нині в зоні аварії працює близько півсотні груп розмінування, а це приблизно 300 військовослужбовців та рятувальників, які обстежують села поблизу військового складу. А втім, поодинокі вибухи стаються і зараз, але, за словами рятувальників, вони не несуть загрози населенню і можуть тривати ще протягом 3-4 днів. Тим часом повітряний простір у радіусі 40 кілометрів досі залишається закритий для польотів. На даний момент практично вибухи припинилися, але поодинокі вибухи виникають на самій території. Я поясню, по якій причині. Це на тих майданчиках, де пройшов обсув ґрунту, де були великі там стелажі, в яких знаходились боєприпаси. Тобто вони під час пожежі загорілися, дещо було присипано ґрунтом. Зараз іде зниження температури на вечір. Перепад температури в нас спричиняє нагрівання, вогонь, нагрівання, вода, охолодження тих боєприпасів, які залишились там, і вони вибухають. До війни з Росією на сході. На Луганщині двоє прикордонників підірвалися на невідомому вибуховому пристрої, обоє загинули на місці. Про це повідомляє Держприкордонслужба. І з початку доби бойових втрат серед українських військових немає, і кількість обстрілів була незначною. Зранку бойовики випустили понад 20 мін калібру 82 мм та били з великокаліберного кулемета по наших позиціях неподалік Мар'їнки. А згодом там обстріляли з 82-мм міномета житлові будинки. На Донецькому напрямку вночі з гранатометів і стрілецької зброї противник вів вогонь на підступах до Авдіївки, а великокаліберні кулемети застосовував неподалік Пісків. На Луганському майже годину тривав обстріл з автоматичних гранатометів опорних пунктів біля Кримського. Загалом відбулось 4 провокації, двічі наші бійці відкривали вогонь у відповідь. У Міністерстві соціальної політики провели обшуки. Як повідомила прес-служба ГПУ, справа відкрита за фактами сприяння керівникам комерційних структур у незаконному імпорті товарів в Україну без сплати податків та обов'язкових платежів до державного бюджету, а також щодо фактів розкрадання бюджетних коштів на оздоровлення школярів та соціально незахищених громадян в особливо великих розмірах. Обшуки проводила Генеральна прокуратура спільно з Національною поліцією. Під час наради з освітянами напередодні Дня вчителя президент Петро Порошенко пообіцяв виділити 520 мільйонів гривень на підвищення кваліфікації учителів нової української школи, а також анонсував у наступному році подальше підвищення зарплати учителів. Та головною темою зустрічі стало втілення закону про освіту, який сьогодні набрав чинності. Влада і надалі робитиме кроки на посилення значення української мови у суспільстві та наповнення реальним змістом її державного статусу, заявив президент, коментуючи широкий міжнародний резонанс, який викликала 7 стаття нового закону про освіту. Ми не могли не посилити роль української мови в освіті. Про що тут дискутувати? Людина, яка закінчує українську школу, має вміти говорити українською мовою. Попри те, стверджують у Міносвіти, новий закон також гарантує національним меншинам і корінним народам право на навчання рідною мовою, а для його реалізації створюватимуть окремі класи, що повністю відповідає європейським практикам і міжнародним зобов'язанням України. Аби розсіяти сумніви, Міносвіти звернулося до Ради Європи та Венеціанської комісії щодо незалежної експертизи закону. Ми зобов'язані забезпечити рівний доступ до освіти для всіх дітей, незалежності від їхньої національності походження, якщо вони є українськими громадянами в Україні. Тому
Я переконана, що ця стаття розширює права національних меншин, а не звужує їх. Новий закон також зобов'язує навчальні заклади створювати класи для учнів з особливими потребами, якщо виникне така потреба. В новому законі закріплені імперативні гарантії навчання дітей та молоді з особливими освітніми потребами. І вони на рівні з іншими учнями в інклюзивному освітньому середовищі будуть мати можливість реалізувати свої таланти. Також педагоги отримали вільний вибір форм, методів і засобів навчання, що відповідають освітній програмі. При цьому використовуватимуть найсучасніші освітні технології. Для нас важливо, що ми повинні змінити зміст освіти те, чому ми навчаємо, як ми навчаємо. А це вчитель і педагогіка партнерства. Ми готуємо людину не просто напхану теоретичними знаннями, а людину з компетентностями для 21-го століття і тими компетентностями, які потрібно сучасному громадянину в сучасній Україні. На переконання президента, саме освіта – це ключ до європейського майбутнього України, а новий закон надає свободу вибору та самовизначення учням і свободу творчості педагога. Ольга Киселевич, Дмитро Оліфанов, телеканал «Київ». Справу про державну зраду екс-президента Віктора Януковича сьогодні по суті розглядав Оболонський суд. Які докази провини наводили прокурори та чи знайшов адвокат гідні контраргументи про хід судового засідання в сюжеті Тараса Левченка? Ваше честь, я прошу перенести дане судове засідання, щоб я міг поїхати, провести конфіденційне побачення. Клопотання про перенесення судового засідання від адвоката підсудного – вже традиція у справі про держзраду президента-втікача. Втім, цього разу суд його не задовольнив, зрештою розпочали розгляд справи по суті. Думка сторони обвинувачення ґрунтується на тому, що ми заперечуємо щодо перенесення судового засідання, не заперечуємо щодо побачення це право захисника. Документи про відрядження і квитки до Росії, якщо адвокат таки вирушить на конфіденційне побачення з підзахисним – головна умова суду для перенесення засідання. А поки судді розпочали ретельно вивчати докази. Перший блок – це інтерв'ю Віктора Януковича російським ЗМІ після втечі з Києва в 2014-му. Зокрема, про лист до Путіна з проханням введення військ в Україну. Я об этом сказал и попросил не случайно, потому что разгул бандитизма националистов, имеющих корни фашистские, это нужно прямо об этом говорить, допускать нельзя. Наслідки звернення Януковича яскраво проілюстрував другий блок доказів – відео вторгнення російських військових до Криму. В адвоката одразу виникли зауваження. Каже, не мав часу ознайомитись з матеріалами справи. Якби мені надав час суд підготуватися належним чином, зараз би я подав клопотання про виклик цих експертів. Мені було подано клопотання про недопустимість. На таку реакцію адвокати у сторони обвинувачення є вагомі аргументи. На кожному з тих відео, які транслювалися різними телеканалами, обвинувачений, по-перше, підтверджує факт свого звернення до президента Російської Федерації для ведення військ проти України. І, по-друге, в дусі всіх пропагандистських російських телеканалів продовжує висловлювати тези щодо нібито захоплення, щодо державного перевороту. Ці тези були предметом інших експертиз, які ми в подальшому дослідимо. Наразі в судовому засіданні оголошено перерву до 5 жовтня. Тарас Левченко, Олег Борщевський, телеканал «Київ». Столиця повністю готова до початку опалювального сезону. Такі звіти надійшли від комунальних служб і організацій до КМДА. А за фактом це виявилось оптимістичним перебільшенням. Скажімо, лише у Подільському районі у двох дитячих садках і медзакладі виявили проблеми з опалювальними системами. За позаплановою інспекцією стежила Наталка Білогурова. Запах свіжої фарби – це перше, що відчуваєш, зайшовши до дитячого садочка номер 88. В терміновому порядку теплопункт готували до приїзду інспекції. Не робить ні автоматика, ні промита система, ні опресована, нічого. Тобто садочок на даний момент не готовий до опалювального сезону. Автоматика вже закуплена і буде встановлена буквально в наступному вторні. Тобто потреблення не тільки буде, воно буде ще й економне. Завідувачка зізнається, що до зими надто не готувалися, адже ще влітку мали розпочати реконструкцію закладу. Чекала я, що не сьогодні, завтра вивозити нам все треба і виїжджати, бо буде реконструкція. І так дотягнулося, сказали, в вересні точно закриють. Тому я думаю, що і хозгрупа
трошки не хотіла пускати гроші на вітер на цю автоматику. Повністю підготувати садочок до опалювального сезону пообіцяли до 3 жовтня. Та це не єдиний заклад у Подільському районі, якому холоди будуть страшні. 2 садочки і один диспансер медичний, де є проблеми з тих чи інших питань, є проблеми з обладнанням. Але головне питання – це вчасно виявити. Нічого критичного в цьому немає. Отримано всі звіти від всіх служб, що все готове до зими, 100%, тобто переможні реляції, як завжди, є на папері. Але насправді от, бачимо, що ще є зауваження, і є зауваження, які взагалі відносяться до такої простої відповідальності, добросовісного відношення до своєї роботи. У ході інспекції Подільського району перевірили і готовність снігоприбиральної техніки до зими. Тут нарікань не виявлено. 200 одиниць техніки, які сьогодні має саме житлово-комунальна система, це без врахування автодору і інших служб. От це те, що повинно забезпечити нам прибирання снігу на прибудинкових територіях, міжквартальних проїздах, і воно однозначно повинна бути 100% готовими до зими. Перевірки триватимуть і надалі у всіх районах столиці, щоб усунути виявлені проблеми ще до початку опалювального сезону, а не під час нього. Наталія Білогурова, Володимир Плішаков, телеканал «Київ». Представники Асоціації міст України зібралися за круглим столом, аби обмінятися досвідом. Протягом 2 днів столична влада ділитиметься успішними практиками Києва та розповість, яким чином вдалося реалізувати десятки проєктів та завдяки яким інструментам. Поділиться Київ з містами України і здобутками у сфері комунікації з громадою. Сьогодні ми так от даємо загальну інформацію, які в нас є механізми, і в секретаріаті Київської міської ради, як це в нас працює. А вони підуть до нашого кол-центру, який є одним із кращих в Україні. А вони підуть до нашого, подивляться, як працює наш смарт-сіті, подивляться, як електронний бюджет працює. Секрет успіху – не боятися спілкуватися з людьми, тому що вони цього чекають, вони до цього нас сюди призначають, обирають. І треба бути, ти впевнений собі, коли ти сам кажеш, я такий же член вашої громади, як і ви. Ми з вами сусіди, тому ми зацікавлені в тому, щоб наше місто було кращим. Я хочу жити в комфортному місці, і ви хочете. От давайте разом шукати шляхи, як нам цього досягти. Сьогодні на базі 25-ї державної пожежно-рятувальної частини пройшов перший день конкурсу на найкращий караул Київського гарнізону. Близько 4 сотень пожежників у 5 дисциплінах боролися за право бути найкращими у своїй справі. З пожежного турніру повернувся Юрій Орловський. Запобігти, врятувати, допомогти – на цих 3 стовпах тримається кодекс пожежників. Але навіть у рятуванні життів потрібне тренування. Сьогодні близько 400 столичних пожежників зібрались в одному місці, аби продемонструвати майстерність своїх підрозділів. І хоча призи організатори залишили в таємниці, але це не применшило запалу учасників змагань. Такі змагання, вони в першу чергу об'єднують, люди зустрічаються, передають якийсь досвід. Тобто всі ці такі заходи, вони дають можливість в подальшому до злагодженних дій наших підрозділів. Спочатку – вправи з драбинами на пожежній вежі. Хутко вдягнувши спорядження, треба вибратись на нібито охоплений полум'ям будинок. Потім продемонструвати вміння надати першу допомогу, непрямий масаж серця і штучне дихання. А далі робота з газо-димозахисною службою, де також максимально швидко потрібно підготуватись до визволення постраждалих в умовах тепло- і газокамер. Цей норматив, зізнаються учасники, найскладніший. Ну, я вам скажу, в принципі, що касається по теплокамері, димокамері, так максимально наближені до бойових умов. Тому що зараз і квартири, і підвали, повністю все на ощуп, манекени так само і по розміру, і по вазі наближені до людського тіла. Змагання триватимуть 2 дні, і ніхто не залишиться без нагороди. Навіть ті, кому до спритних переможців ще дуже далеко, вони отримають приз із натяком – живу черепаху. Доглядати її доведеться аж до наступного конкурсу, а потім передати новим тюхтіям. Юрій Орловський, Микита Морозов, телеканал «Київ». Одна локація, 69 проєктів і тільки 2 дні. Сьогодні у мистецькому арсеналі розпочався фестиваль молодих художників України. Загалом на конкурс подали 394 заявки з Києва, Одеси, Львова, Луцька, Ужгорода. Серед учасників і автори, які не мають жодного стосунку до мистецтва. Ніколетта Бокшан, докладніше.
Тут представлені тільки кращі з кращих фотопроєкти, картини, скульптури та навіть короткометражки. 67 проєктів висвітлюють бачення молодих митців про сьогодні, так що і не настало. Куратори проєкту зазначають, відбір був суворий і тривав 2 місяці. Відбір, open call на відбір художників до українського фестивалю молодих художників було оголошено в травні місяці. Власне, паралельно з процесом отримування заявок ми також провадили свої кураторські дослідження. Нас цікавили певні теми, ну, озвучені, в принципі, на цій виставці. Євгеній родом із Луганська вже майже 1,5 року, як хлопець переїхав з окупованої зони та присвятив себе мистецтву. На фестивалі представляє документальну кінострічку, де він разом зі своєю дівчиною в ролі молодих бійців, котрі втекли з АТО. Запевняє, у фільмі хотіли показати все, що болить. Наш проект називається «Один спосіб прикрити війну». Я його зробив разом з Настею Малкіною. И мы являемся участниками боевых действий, и как бы тема военного конфликта, который до сих пор не угасает, и тема всех событий, происходящих в Украине, нас прямо касается и просто так не отпускает. Крім військової тематики, на фестивалі безліч сучасної візуалізації та постмодерну. Ось, до прикладу, ця скульптура зроблена з металу, пластмаси та орнаментальних килимів. Автор каже, хотів втілити в реальність етнічну залізну ідею. Адже для виготовлення такого гуцульського термінатора йому знадобилось усе, що знайшов удома на горищі. Ну, якби вона створена була за 4 тижні, якби... Це металевий каркас, поверх обтягнутий килимами, різні матеріали тут використані. Сам проєкт називається «Музей гуцульської космонавтики і прикладної кібернетики або робототехніки». А ця робота виконана за допомогою простіших матеріалів, тільки вугілля та папір. Такий проєкт обійшовся автору у 1500 гривень. Що зображав, я поки що не говоритиму, я і написав в МП, як монументальна практика, і люди, і глядачі дізнаються чуть-чуть пізніше, що я саме зображаю і чому. Далі, запевняють куратор, мистецькі проєкти створюватимуть частіше, адже культурна політика має прогресувати в середовищі, де багато молоді. Всі охочі можуть переглянути виставку митців і завтра. Ніколи та Бокша, Олександр Острушко, телеканал Київ. Ну, це було останнє повідомлення у цьому випуску. Наступний дивіться о 23-й, а за кілька хвилин розпочнуться новини спорту. В ефірі «Спорт», моє вітання. Сьогодні тривають матчі другого туру групового етапу Ліги Європи. Так просто зараз відбувається протистояння Луганської «Зорі» з Атлетиком з Більбао. Рахунок наразі 0-1 на користь підопічних Вернедуба. Зараз триває другий тайм і забив цей гол Харатін. І перемогти «Партизан» у тиші – ось таке завдання, поставлене «Динамо» у Лізі Європи. Кияни сьогодні в Белграді спробують здолати 8-разового чемпіона Сербії – клуб «Партизан». Початок протистояння о 22:05 за Києвом. Через вибрики місцевих болівальників матч відбудеться за порожніх трибун. Перед другим туром Ліги Європи біло-сині потренувалися на стадіоні «Юна», а саме розіграли квадрати і без зайвих очей представників медіа змоделювали ситуації майбутньої гри. Не прилетіли до столиці Сербії Мбокані та Гусів, але існує ймовірність дебюту за основну команду «Динамо» 19-річного хавбека Романа Вантуха. Рассчитываю на него завтра тоже в этой игре. И он на протяжении уже там, длительного времени тренируется с нами, с первой командой. Достаточно уверенно смотрится как в позиции крайнего полузащитника, так и в позиции крайнего защитника. Намного интереснее была бы игра, поддержка, трибуны полные были бы. Но в этом случае, что мы играем на выезде, у нас, наверное, плюс. І слідом за київським будівельником з баскетбольних Єврокубків вилетів ще один представник України. Дніпро у матчі відповіді кваліфікації Кубка Європи поступився вдома турецькому «Буюк Чекмече». Це при тому, що тиждень тому в Стамбулі підопічні Дениса Журавльова здобули перемогу 89-88. Як виявилося, тоді турки банально недооцінили українців і вдало провели роботу над помилками, що і продемонстрував поєдинок в Дніпрі. Пару влучних китків гостей з-за дуги на початку матчу додали їм впевненості, і психологічна перевага стамбульців простежувалася в усіх їхніх подальших діях. Дніпро програв першу чверть -7, потім вирівняв гру, але скоротити відставання не зумів.
У завершальній чверті Боюк Чекмеча додав у швидкості, і його остаточна перевага склала 16 очок. 83-67. Таким чином, у баскетбольних Єврокубках від України залишився єдиний представник – хімік. Южненці розпочнуть боротьбу у Кубку Європи ФІБА з другого кола кваліфікації. І сьогодні в китайському Шенчжені відбулася українська битва. Там, на турнірі ATP-250 Шенчжень Open, зійшлися Олександр Долгополов та Сергій Стаховський. Розігрували вони путівку до чвертьфіналу. Зрештою, за годину та 46 хвилин киянин Долгополов переграв Стаховського 7-6, 6-4. Наступним його суперником буде Дуді Села з Ізраїлю. А от велосипедистка Олена Новікова встановила на відновленому київському велотреку два національних рекорди. Вона найшвидше з усіх співвітчизників в історії подолала дистанцію у 100 кілометрів. Витратила на це 2 години 48 хвилин та 17 секунд. Також Олена за одну годину проїхала 36 кілометрів 101 метр. Як зізналася, після фінішу рекордсменка на трасі трошки заважав вітер. На різних ділянках він відрізнявся і за силою, і за напрямком. Це не перші видатні результати в її історії. На рахунку спортсменки вже є 11 світових рекордів, зокрема, за 24 години 46 хвилин безперервної гонки вона подолала понад 780 кілометрів, а попереду нові досягнення. Коли ти робиш результати, одразу починаються нові цілі. Ось і це добре. Немає ліміту можливостей ні в жодної людини. Коли ти досягаєш чогось, це лише один степ, крок до наступної мети. Клітка, сутичка, ревіння з трибун. У столиці відбувся міжнародний професійний турнір зі змішаних єдиноборств ММА. Палац спорту був заповнений вщерть. І не те, що яблуку, а й пір'їнці місця не було, де впасти. Обіцяне видовище себе виправдало. Поєдинки в клітці були запеклими. Ну а в двох головних зустрічах вечора чинні чемпіони за версією WWFC у вагових категоріях до 66 та 84 кілограмів відповідно Хасан Асхабов та Сергій Гузєв свої титули достроково відстояли. Загалом було 11 поєдинків, в яких взяли участь бійці шести країн. Українські глядачі вкотре довели, що люблять змішані єдиноборства, залишилися задоволеними і почесні гості, зокрема, світова легенда ММА американець Юрая Фейбер. Я не знав, чого очікувати. Цей захід чудовий, сильні бійці, які готові викладатися на повну. Багато глядачів, яким, вочевидь, подобається це дійство. Тож я задоволений. Дуже добре готувався, держав дієту, все зробив. Що буде в бою, ніхто не знає. Можу найкращий, найкраще проіграти простого один удар. Це ММА, це спорт. Так і в футболі, як і везде, все отак виграють, проігрують хороші. Ну, а ми бажаємо вам лише перемог. Ну, і наразі це все. До зустрічі.